Хмельницький міський центр соціальних служб не лише надає моральну та психологічну допомогу сім'ям, дітям та молоді. Також їх клієнти можуть тут знайти собі і необхідні речі та одяг. Хотіла сьогодні вам показати нашу кімнату «Другі руки», куди нам мешканці нашого міста приносять речі, і не тільки речі, а в принципі є і дитячі іграшки для родин, які потрапили в складні життєві ситуації. Можете побачити, що в нас тут є різного сорту речі, ну і дитячі, і дорослі. Ми закликаємо всіх наших містян, якщо у вас вже десь більше, ніж декілька років лежать речі, які вам не потрібні, ви їх не будете носити, але вони в гарному стані, без пошкоджень. Приносьте нам, ми знаємо, кому їх передати, і ті люди вам душевно скажуть дякую. Кімната «Другі руки» при центрі розпочала свою роботу з 2013 року. З того часу, твердять соціальні працівники, така послуга користується постійним попитом у їх клієнтів. Оскільки ми центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, речі у нас переважно для людей сімейного типу, тобто сім'ї, де є діти, де є підлітки. І в основному це підлітки, тому що підлітки часто виростають з одягу і дуже важко сім'ям у складних життєвих обставинах прикупити їм потрібний одяг чи взуття. Тому ті, хто виростають, стараються принести нам одяг, а ми стараємося їх, щоб вони потрапили до своїх користувачів. Звичайно, добре було б, щоб речі були цілісними, тому що дітки ходять в цьому одязі навіть у школу, в садочки. Це переважно можуть бути молоді мами, які також, можливо, там поправилися і не вистачає коштів на придбання нового одягу. Але це, скоріше за все, все-таки будуть не дуже літні люди, у нас їх дуже мінімальна кількість. Тому речі, які пролежали більше 30 років, навіть у нас не користуються популярністю і, в принципі, залежуються. Хоча часто знаходять і своїх користувачів. Дуже шкода, коли люди ставляться невідповідально і приносять брудне взуття, брудний одяг або вже такий ще непридатний для користування. Їм начебто шкода було викинути, а принести нам було не шкода. Але в нас ми також вимушені будемо шукати, куди його утилізувати, тому що в ньому ходити, в принципі, не можна буде. Одяг у нас отримують вони безкоштовно, приходять у будь-який час з 8 до 17, буває таке, що навіть в обідні перерви ми проходимо з клієнтами сюди і намагаємося допомогти їм підібрати якийсь певний одяг. Всі, хто бажає віддати вже непотрібні дитячі чи дорослі речі, просять приносити їх в чистому вигляді. Адже прати і вимивати одяг чи взуття соціальні працівники не мають змоги. Проте із задоволенням приймають речі і зимові, і літні, і міжсезонні. Ми не перебираємо, ми зимою можемо приймати літній одяг, влітку можемо приймати зимовий одяг. Якщо ви знаєте, що речі у вас залежалися, немає місця, ви можете їх приносити до нас. На жаль, у нас немає транспорту, щоб приїхати забрати ці речі. Лише те, що до нас можуть принести, ми можемо прийняти. Особливої уваги в нас потребують мами з новонародженими дітками і особливо підгузнички і дитячі речі, повзунки такі потребують дуже багато клієнтів на це. Якщо навіть ліжко або коляска є у вас і вони там, можливо, там, чи ви не хочете їх продавати, чи вже відвозили, наприклад, три сім'ї, але троє дітей, але ще шкода викинути. Ми готові прийняти, тому що є сім'ї, яких взагалі немає, скажімо так, транспортних засобів. Тобто і дитячі велосипеди, і ролики, і коляски, ми все це приймаємо. Іграшки, звичайно, різного віку діти, різні іграшки, і навіть там, я не знаю, прикраси, біжутерія якась, тому що дівчатка підростають, грати хочеться. Коли мама тут вибирає щось таке із одягу, дитина собі підібрала щось там із іграшок чи біжутерії. Тобто, в принципі, таких речей, що ми не приймаємо, у нас немає. Навіть постіль, тому що є сім'ї, в яким дуже важко придбати, це дороговартісно. Постіль, рушники, штори, скатерки, все це ми приймаємо. Скористатись кімнатою «Другі руки» мають можливість не лише клієнти центру соцслужб. Якщо є екстрена необхідність у речах, тут готові відчинити двері кожному смілянину. У нас немає як такого критерію відбору людини. Якщо людина потребує в цих речах, то, звичайно, вона може до нас прийти, і ми надамо ті речі, які їй потрібні. Вона, в принципі, сама може їх вибрати. От. Ну, випадків таких, щоб люди користувалися цим в плані, що десь прийти в нас взяти речей, а потім віднести десь продати, ще не було. От. І сподіваємося, що таких випадків не буде. Але всім, кому потрібно, ми зазвичай, ну, ми будемо вас чекати і, звичайно, надамо вам те, що ви потребуєте.
Нагадаємо, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді знаходиться на другому поверсі готелю «Сміла». Звертатись в кабінет 218 або за телефоном 20740. В робочі години, а це з 8 до 17, з понеділка по п'ятницю, тут чекають як на тих, хто хоче віддати непотрібні речі і зробити добру справу, так і тих, хто потребує такої допомоги.